Всім привіт! Зараз поговоримо про те, як можна виміряти швидкість читання ваших SSD або HDD дисків. Для цього є багато програм, основна з них сама така популярна це Crystal Disk Mark. Щоб її скачати, заходимо на сайт Crystal Mark Info, вибираємо програму Crystal Disk Mark. У нас почалося скачування останньої версії програми. Зберігаємо установчий файл. Відкриваємо папку з установчим файлом і запускаємо файл установки. Програма встановилася. Запускаємо за допомогою ярлика. І в нас відкрилось вікно програми. Воно в нас одне, програма виконана в мінімалістичному стилі. Зараз коротенько по налаштуваннях. В розділі файл ми можемо зберегти результати нашого тестування жорстких дисків. В розділі налаштування можна вибрати розмір файла, яким буде тестуватися жорсткий диск, кількість потоків, кількість черг. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, то не варто сюди лізти, залишаємо все по умовчанням. В розділі профіль може вибрати профіль тестування, або запис і читання, або просто запис, або просто читання. В розділі тема вибираємо зовнішній вигляд нашої програми. Розділ допомога може подивитися інформацію про версію програми, також зайти на веб-сайт і подивитися технічну інформацію і справку по користуванню цією програмою. І в розділі мова вибираємо мову інтерфейсу програми. В основному вікні програми в нас зліва знаходяться кнопки запуска тестів. Всього тестів у нас 4. Верхньою кнопкою ми можемо запустити всі тести. І знизу у нас 4 кнопки запуска окремих тестів. Перший тест – це в нас тест послідовного читання запису блоками по 1 МБ. Глибина черги 8 і 1 потік. Другий тест – це також тест послідовного читання запису блоками по 1 МБ, глибина черги 1 і 1 потік. Третій тест – тест випадкового читання запису, блоки по 4 кБ, глибина черги 32, 1 потік. І останній тест – це також тест випадкового читання запису, блоками по 4 кБ, глибина черги 1 і 1 потік. Результати всіх тестів відображаються у нас ось тут. У цих стовпчиках у нас швидкість читання і в цих стовпчиках швидкість запису. І тепер по-простому, якщо ви хочете знати швидкість читання вашого HDD чи SSD диска, то вам достатньо інформації із ось цих двох тестів. Саме в них буде показана максимальна можлива швидкість читання ваших дисків. Останні два теста вам потрібні в тому випадку, якщо ви хочете на диск поставити операційну систему. Тому що саме ці два тести показують випадкове читання і запис невеликих файлів. Це якраз той режим, в якому працює операційна система, тому що вона постійно записує, перезаписує, стирає невеликі об'єми файлів. І якраз у цих останніх двох тестах буде показана швидкість роботи диска в цьому режимі. Чим вона більша, тим, звичайно, швидше буде працювати ваша операційна система. У верхніх рядочках ми можемо вибрати параметри тестування наших жорстких дисків. Тут можемо вибрати кількість тестів, які буде робити програма. За умовчання вибрано 5. Відповідно, вона зробить 5 тестів жорсткого диска і середнє значення в нас виведеться сюди на екран. Тут вибираємо об'єм файла, яким буде тестуватися жорсткий диск. За умовчанням 1 ГБ. Цього досить, якщо ви тестуєте HDD або SSD. Якщо ви будете тестувати CD-карти або які-небудь флешки, то вибирайте файл розміром там 128 МБ або 256. В цьому вікні вибираємо диски, які будемо тестувати. І останнє вікно, в яких одиницях швидкості в нас буде виводитись інформація. За умовчанням в мегабайтах в секунду ми її залишаємо. Тепер давайте зараз перевіримо для прикладу жорсткі диски, які в мене є. На даний момент в мене в комп'ютері стоїть одна SSD від Kingston на 500 ГБ. На ній встановлена операційна система. І жорсткий диск на 2 ТБ від Seagate. Він у мене розділений на два розділи.
Зараз ми їх протестуємо. Перший будемо тестувати жорсткий диск від Seagate. Запускаємо абсолютно всі тести і чекаємо. Всі тести завершено, і в самому верху в нас максимально можлива швидкість читання і запису на наш жорсткий диск. Добре, зберігаємо результати теста. І зараз протестуємо SSD-шку і порівняємо результати із HDD. Тести закінчились і бачимо результати швидкості SSD диска. Звичайно, вони більші, ніж HDD. Ось бачимо швидкість жорсткого диска і швидкість SSD. Особливу увагу зверніть на останні два теста. Як я вже говорив, саме вони показують, з якою швидкістю буде працювати ваша операційна система. Як бачимо на SSD-шках, ці результати швидкості набагато більші, ніж на жорсткому диску. Тому якщо у вас старенький комп'ютер чи ноутбук, не полініться, придбайте SSD-шку, поставте на неї операційну систему, і ви будете просто здивовані, наскільки швидко він почне у вас працювати. В цілому це все по програмі, тому якщо ви хочете виміряти швидкість роботи ваших HDD чи SSD дисків, то рекомендую програму Crystal Disk Mark. Вона проста, зручна, мінімум налаштувань. Для роботи з нею не потрібно мати якихось специфічних знань, достатньо її запустити, вибрати диск для тестування, і через декілька хвилин всі результати будуть виведені у вас на екрані. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку, і до зустрічі!